Вітаємо вас в Палаці римсько-католицьких архієпископів у Львові. Ми сьогодні зібралися на відкритті виставки графіки пана Вадима Молчанова. Виставка називається «Трагедія 1932-33 років». Знаємо всі з історії, що цей час був вкрай складний для українського народу, свідомо спровокований. Кожна, напевно, родина якимось чином цю трагедію перенесла. Ось і вшановуючи 86-ту роковину Голодомору, яку будемо відзначати в суботу, сьогодні нас об'єднали, власне, дуже цікаві графічні роботи, які своєю композиційною будовою і своїм колоритом, і своєю тематикою перенесуть нас у цей трагічний час. Дякуємо, пані професор Ані, що і тим разом відкриває цю виставку в нашій тутай проміщеннях, нашій курії. І я хочу також привітати вас всіх, а в особливий спосіб наших гостей, księдза біскупа Станіслава Ямроска з архідіецезії Przemyskiej, który wygłosił rekolekcję dla naszych kapłanów, владыку Edwarda, księży profesorów z naszego seminarium, w sposób szczególny księdza profesora Andrzeja Zwolińskiego i tych wszystkich, jakie przyczynili się do tej wystawki, osobliwi autora tej wystawki, pana Gimu. Pani Ania skazala pro tę historię, temu tej wystawki. Це так відбувається, коли людина або системи відкидають Бога. Хочуть будувати державу, хочуть будувати світ без Бога, без Його заповідей. І ми всі знаємо цю історію, не буду повторювати, але Голодомор ми знаємо, яке це велике страждання. Ми можемо собі виобразити, який біль, яка це була трагедія для людей. І цей голод, до яких чинів, можна сказати, також провадив людей. І ми сьогодні можемо бути вдячні автору за цю виставку, бо вона буде нам також буде такою школою, буде також такою медитацією і заохочувала нас перед усім і всім тим, які тут будуть приходити до молитви, бо через молитву ми можемо тільки просити, щоб це в нашому житті, в історії нашого сучасного світу не повторилося. Це зі мною своїми враженнями, навіть показували роботи, які особливо вас вразили. Може, ви кілька слів скажете? Я дуже рад, що можу тут, як брат, наступник святого брата Альберта, кормити людей оцей голод. Він може остає також в душі, в таких поведінках ніхтурих. Я дуже рад, що такі рани, той боль, того Голодомора, ми зараз, брати, можемо зцілювати. Ми, як святий брат Альберт, наше покликання – це знайти жемчужини. Я думаю, що це Вадим – це така жемчужина, чоловік дуже вразливості, який не прожив Голодомора. Але у нього є та травма Голодомора. Його бабуся йому казала, як це було, як це страшно було. Але зараз я так, в моїх думках, це сумна тематика, але ми радісні, бо це є виставка, це є артист. І можна казати, як Ісус сказав, блаженні ви бідні, які страдали, бо буде для вас нагорода. І зараз через те іскусство, яке ми бачимо тут, є та нагорода, той талант, який не є там погребаний, але він росте. І ми дуже раді, що в нашому притулку є такий чоловік, який той талант розвиває і все робить. Що я можу сказати? Я дуже вдячний
тим людям, які організували це все. Бо за 60 років свого життя я зрозумів, що є на світі хороші люди, добрі люди, які організували це і зробили. Ну, от. Ну, що я можу сказати? Моя бабка, вона пережила той Голодомор, тому вона знала то все, і то все на мене якось відобразилось, як би мовити. От, відобразилось мене. Я взагалі сам не є весела людина. Я життя моє в боротьбі, за познання, ну, Бога. То є боротьба з самим собою, боротьба. О. І в тій боротьбі я знаходжу різні трагічні і не трагічні такі ситуації. О. Ну, малюю я дуже багато, от. Малюю я дуже багато викладачами моїми, були і такі кінча скульптуру, були. І Оза, там, і дядю були такі викладач, Драган був мій викладач, Маркович. От. І всі вони ну, навчили мене техніці малювання і тому, чому я навчився. Ну, своє враження я черпаю з осінніх мотивів. Осінь для мене то є пора, яка мене надихає. Надихає до різних мотивів, до красивих і до сумних. В листопаді більш до сумних. От. Ну, що я ще можу сказати? І головне, щоб художник, незалежно від того, чи заплатять йому, чи не заплатять, він мусить малювати. Мусить малювати. Полотня, вона прийде все рівно потім. Полотня від Бога, як то кажуть, і признання прийде потім, воно все рівно прийде, якщо ти працюєш. А якщо ти не працюєш, а тільки хочеш погорди і хочеш чогось такого, то того не буде ніколи. Якщо цього нема, то ніхто не буде працювати. Може бути школа від Святішого Папи Франциска для вас. Будемо теж пам'ятати про вас в наших молитвах. Так, дякую. І для пані Матері. За всіх виставок. Для пані теж так, за Матері Божа. Дякую. Ті квіти я залишаю на пам'ять про Голодомор. Про Голодомор, ті квіти, так. Ми запрошуємо всіх до оглядин експозиції. Бачимо роботи розташовані тут, на першому поверсі, трішки вище. Якщо вам сподобалися роботи і ви хочете підтримати автора, то ми пропонуємо вам по завершенні виставки, вона закінчиться 3 грудня, якісь роботи придбати і підтримати пана Вадима. Ось тут вже контактуйте за цим з паном, з братом Бернардом. Святий Вот я сразу скажу, что чуть-чуть.